Дорогі друзі, коли і всі присутні, хто має пряме відношення до культури, і також наші шановні поважні гості. Сьогодні, 9 листопада, в Україні відзначається День працівника культури та майстрів народного мистецтва. З чим я вас і вітаю. І в ці важкі для країни часи дозвольте мені від себе і від вас подякувати наші Збройні Сили України за те, що вони дають нам можливість сьогодні співати, танцювати, говорити, читати вірші, ходити до дитсадочка, в школу. Наші хлопці, наші герої віддають саме найважливіше – своє життя для того, щоб ми сьогодні могли проводити такі заходи, дуже важні заходи для нашої громади. І вони видають своє життя. Оголошується хвилина мовчання. Учасникам колективу і побажати мирного неба, найголовніше, мир, добра, любові. Я хочу побажати керівникам і учасникам гарних творчих ідей, і нехай ці ідеї мають право на життя, щоб ви від роботи отримали задоволення. І нехай сьогоднішня пісня, танець, вірш, хоровий спів ведуть нас всіх до перемоги. Свято нас! А на цю сцену я вас запрошую наш самодіяльний народний хор «Райдуга». Зустрічаємо! Художній керівник Віра Васильівна Сокур та її помічник концертмейстер Олексій Семенович Гришко. Шановні працівники культури, шановні гості сьогоднішнього свята, вас вітає самодіяльний народний хор «Райдуга». Ми бажаємо творчої наснаги, здоров'я, щастя в душі, сонця в душі і мирного неба. І щоб ваша робота завжди приносила людям радість. Сказав Олександр Михайлович, що це і пісня, це і слово, це і танець. Це все те добро і любов, яку ми несемо людям. Зі святом вас! Жартівлива українська народна пісня «Гарна дівка, чорнобривка». У дівчини Василини
І дозвольте зачитати. Дуже приємно.
за вагомі досягнення у сфері культури, сумлінну працю, естетичному та патріотичному вихованні дітей та молоді, високу відповідальність та професіоналізм, високий рівень підготовки вихованців і плідну участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах, активну участь у культурно-масових заходах громади. З нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва грамотою нагороджується Сокур Віра Васильівна, керівник самодіяльного народного хору «Райдуга». Та наш незмінний концертмейстер самодіяльного народного хору «Райдуга» Гринчук Олексій Семенович. Дякуємо цьому хору. Ви для нас щось приготували ще? Ні, на сьогодні все. На сьогодні все. Ой, це має кум до мене завітати. Ой, я так хвилююся. Ой, ой, куме, куме, я вас так чекала, так чекала. Проходьте, проходьте. Пригощайтеся, куме, пригощайтеся. Дякую, дякую, кумат. Ой, господи, яке ж тут у вас все смачне. Ой, куме. Да. Я дуже хвилююся. Я оце думаю, куме. Пізніше. А як це оце вас кума так часто до мене відпускає? Та не відпускає. Я говорю, що йду на лиман рибу ловити. А коли ви без риби приходите? Не клювала. Ой. Ой, кума. Пригощайтеся. Дякую. Ви так гарно кушаєте, куме. Так оце я хотів вас попросити. Просіть, куме, просіть. Кума, так може ти мені даш? Ви що, куме, адрином по башки? Кума, та ви ж така гарнюня, та у вас такі аргументи під блузочкою. Та я ж вас так кохаю. Ой, куме, я дуже розхвилювалася. Да. Не хвилюйтеся. Да, я думала, що ви хочете горілку в долг попросити. Ой. Добре. Бачите, які таланти у нас шахворі. А зараз я з величезним задоволенням представляю надзвичайно зіркову нашу дитячу пару. Це пара бальників Тимофій Балько і Вероніка Олійницька. Ви собі не уявляєте, скільки міжнародних турнірів вони пройшли і скільки золота привезли для Овідіополя. Це просто супер. А основне, і це нечувано, дітям ще немає 12 років, а вони вже кандидати в майстри спорту з бальних танців. Тому зустрічаємо оплесками зіркову пару Тимофій Балько і Вероніка Олійницька.
Чемпіони! Чемпіоном на кухню приїзд! Грамоти нагороджується дует пальників Валько Тимофій та Олійницька Вероніка за високі досягнення і перемоги в престижних всеукраїнських та міжнародних конкурсах та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Селищна голова Лідія Савельєва. Переживаю, думаю, Олександр Михайлович всіх вітає, а як же ж його не привітати? Не втрималась, називається «Чоловіча радість» на перспективу. Знаєте, він стільки зробив для того, щоб відродилася сам будинок культури, слава, щоб відродилась наша культура. Головне, не дати якогось спаду в ці тяжкі часи, так що наснаги вам. І сьогодні я хотіла б ще привітати наших ветеранів. У нас ветерани культури, ну тут я вибачаюсь, я, звісно, привикла, що завжди молодий. Наш Микола Олегович Туренко, наша пані Соловка, також переможець міжнародних конкурсів гумористів. У нас є наша Галина Володимирівна Блащук, вона зараз скоро. І Анатолій Степанович Пастернак. Дай вам Боже здоров'я. Ми завжди разом, ми завжди з вами. А зараз на цю сцену вийдуть учасники привітати вас, учасники гуртка «Живе слово». Прошу. Гурток працює з 2011 року. Сьогодні в країні відзначається всеукраїнське свято – День працівників культури та майстрів народного мистецтва. У цей день ми можемо висловити свої почуття любові, поваги і шанування вам, дорогі культпрацівники. Бо ми постійно пов'язані з вами. Ми – це аматори, а ви – професіонали. Без зайвої скромності хочу відзначити, що ми робимо наш світ кращим, чистішим, добрішим, змушуючи душі людські співати, злітати до небес і там ширяти, як щасливі птахи. Хтось сказав, що наша робота схожа на молитву. І це дійсно так. Вона безцінна і незамінна. Нашими стараннями життя стає прибавливішим і різноманітнішим. У культури немає кордонів. Її мова зрозуміла всім. Режисери, сценаристи і народні артисти, хто танцює і співає, звук і світло нам несе. Ви, працівники культури, дуже важливі фігури. Я сердечно вас вітаю. Зізнаюсь, що поважаю. Життя було б нудне, похмуре, без працівників культури, без концертів, фестивалів. Дуже, дуже нудно б стало. За душевність, за добро, за мистецтво, за тепло, що змінює світ навкруг і людей єднає в круг. Ми вам вічно вдячні, і нехай для вас подарунком і красивим компліментом звучить цей звук аплодисментів! А зараз ми хочемо про кожен колектив якісь радісні моменти, увага на екран, а діти готуються. Ми покажемо вам зараз дві дуже коротенькі сценки. Гетя думи, вихмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять первисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без
таки сподіватись. Жити хочу геть думи сумні і від сліз тих гарячих розтане. Та кораль льодова я міцна. Може квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу геть думи сумні. Я нагору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшною буду пісню веселу співать. І я хору круту крем'яною буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшною буду пісню веселу співать. Вдовгу темною нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити геть думи сумні. Так я буду крізь сльози сміятись,
перший такий показ, він повинен, знаєте, як сирий трошки. А зараз всі знають нашу проблему. Діти починають розмовляти зовсім по-іншому. І, на жаль, батьки не завжди їх розуміють. Тому справа дійшла до суду. Суд над мовою. Пішли. Пішли. Я сказала, пішли! Вашого спілкування. Дякую. Сядь. Yo, girl, челендж такий. Треба рідить скульне чтиво 40-30 в день. Кіношка. No, theater go. Це поверне твою ленгвіч до налаштування по дефолту. Окей? Окей. По матці і без стріму. Добре. Ну, і відмінно. Засідання оф. Всім поки. Шановні друзі, а зараз я на цю сцену хочу запросити керівника нашого художнього керівника нашого Центру культури та дозвілля Наталію Федіну Пушкаренко. До речі, керівника художнього читання, то ще рідко, що ви бачили. Дуже приємно сьогодні, в канун свята, заполучити таку грамоту. Вона ще за це не знає, це Олег Кіпер. Це начальник нашого воєнного Одеської обласної воєнної організації Олег Кіпер. Давайте поаплодуємо. А ще грамотою нагороджується Наталя Федоровна Пушкаренко, начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Ткаченко Олександр Валентинович. Шановні друзі, ось уже більше 20 років проводить майстер клубної справи. І в цьому році ми подали теж заявку. І як ви думаєте, хто став майстер клубної справи в нашій області? Я зачитаю. Нагороджується Наталя Федоровна Пушкаренко, художній керівник Центру культури та дозвілля Відьомицької селищної ради, майстер клубної справи. За плідну творчу працю, високу майстерність та професіоналізм в справі розвитку національної культури. Директор НВЦ Валентина Вітус. І ці квіти для нашої чарівної жінки, для мого художнього керівника. Що там зробили, голова краса?
Включились, да. Надо пройти с нового курса нам. Ви знаєте, от ви собі не уявляєте, що таке працівник культури. Це діагноз, чесне слово. І це настільки важко зараз. Дуже б хотілося, безумовно, щоб нас більше підтримували, щоб нам більше допомагали влада, держава. Але я надзвичайно вдячна батькам, нашим помічникам, ті, хто можуть дійсно зробити оце все дійство на сцені яскравим. Не буду зараз говорити про те, скільки коштують костюми. Всі ви прекрасно знаєте, бо в залі саме ті люди, які причетні до цього. Але пам'ятайте, ви всі допомагаєте людям жити яскравіше і краще. І ви всі поцілувані Богом. Зі святом. А зараз на цю сцену виходить у нас наша гордість, наші хореографічні колективи. Хореографічний ансамбль «Азарт». І перший танець «Вільний шлях». Доброго дня, шановні колеги! Денстудіо «Азарт» вітає вас сердечно з вашим професійним святом та бажає вам успіху, терпіння, кохання, здоров'я, достатку, щастя, наснаги, миру, добра, перемоги, здійснення мрій та, звичайно, мирного неба над всією країною. І бажаємо нашій творчій спільноті успіхів, творчих наснаг. І тільки йдіть вперед, не зупиняйтеся. Дякую. А зараз такі теплі моменти з життя колективу «Азарт». Дякуємо вам. Thank you.
черги стоять стіною стіною за наше майбутнє з тобою. Боже, як поруч, думки по колу постійно лишило чоловіка, щоб рятувати сина, Діва Марія, звичайна жінка з України. Запрошую керівника цього колективу Якубовську Єлену Сергіївну. Грамота і нагородження Якубовська Єлена Сергіївна, керівник хореографічного ансамбля «Азарт», начальник відділу культури, молоді та спорту Олександр Ткаченко. А на сцену виходить хореографічний ансамбль «Квітка мрій». When the lights go out, I'm down to one last breath, but
З нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Людівської селищної ради Олександр Ткаченко. А зараз зі святом всіх буде вітати зразковий вокальний ансамбль «Джерсаміно». Шановні колеги Овідіопольської громади, ми щиро вітаємо вас з нашим професіональним святом. Ви не лише щодня розвиваєте та зберігаєте духовні скарби українців, а й даруєте наш непростий час людям радість, наповнюєте їхні душі світлими почуттями. Навчаєте любити рідний край, його пісні і танці. Тож бажаємо вам натхнення і вдячності. Розвиток та легких звершень, досягнення бажаних результатів та виявлення в улюбленій праці. Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі. Та проблем усіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого у тобі. Бо щастя – це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я, а тепер разом з нами. Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. Ми із нами відкрила мати, щоб у небі мов так літати,
мрій про те, що здобудеш, і про яскраві сни. Щастя тут поруч біля тебе, в легкій усмішці, в вірі у себе. Щастя – це коли в світі немає війни. Бо щастя – це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, і ти, і я. А тепер разом з нами. Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, і ти, і я. Раз. Ця пісня настільки сподобала, що її зробили в запису спеціально для міста Одеси. А зараз діти живцем її заспівають, не в запису, так що почуйте її зараз. Я давно хочу запитати, скільки треба усьому для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі. Та проблем усіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого у тобі. Бо щастя – це раз, це твоя батьківщина, два, це у полі родина, три, це мій друже, є ти і я. А тепер познай. Раз, це твоя батьківщина, два, це у полі родина, три, це мій друже, є ти і я. Ми і саме відкрила мати, щоб у небі мовках літати, мрій про те, що здобудеш, і про яскраві сни. Щастя тут поруч біля тебе, в легкій усмішці, вірі у себе. Щастя – це коли в світі немає війни. Бо щастя – це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, і ти, і я. А тепер разом з нами. Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, є ти, і я. У простих речах можна знайти щастя. У слові «привіт» другу, з яким посварився. У важкому екзамені, коли знаєш, що вдасться його здати. Ти нарешті вивчив, ти чогось навчився. У конверсі з друзями заморозило ми полення. І сімейний відпочинок без своєї подруги. З першим звуком молодшого братика чи сестрички. Або коли вирішив змінити усі свої погані звички. Це щастя! Раз! Це твоя батьківщина, два! Це у полі родина, три! Це мій друже, є ти і я. А тепер разом з нами. Раз, це твоя батьківщина, два, це у полі родина, три, це мій друже, є ти і я. Раз, це твоя батьківщина, два, це у полі родина, три, це мій друже, є ти і я. Оплески, оплески, постійні послуги. Це ж наша легендарна Джулі Савіні. А на цій сцені я задоволений хочу запросити керівника. Дуже чудову жінку, яку ми любимо і поважаємо. А ви собі не уявляєте, скільки це, взагалі, Джулі Савіні, це для мене це кузня зірок. За своє життя, скільки вона зірок випустила з цього ансамблю. Лариса Олександровна, давайте поаплодуємо. Лариса Олександровна, я знаю, що ваші вокалісти найкращі. Вас постійно замовляють одесити на доволі круті вечора, оперний театр, це так звучить. Я хочу вам побажати творчої наснаги не старіти,
Ви сьогодні виглядали, я так стою за кулісами, і Наталія Федорівна каже, говорить, от стоїть молода людина. Молода дівчина просто. Давайте її поаплодуємо. Як людина просто рада. Я думаю, що і учні теж такі. Ви знаєте, з нагоди нашого свята я хочу побажати і вручити вам оцю грамоту. Начальника відділу культури, освіти, молоді та спорту Валентина Олександровича Ткачень. Олександр Валентинович Ткачень. Я вже напевно знаю цю грамоту, не буду повторятися. Давайте цьому колективу побажаємо найкращого. І ще раз вас всіх святом. Хай вам щастить. Дякую. А на сцені чудовий, зразковий хореографічний ансамбль «Калейдоскоп». Шановні наші колеги, працівники культури, ми разом з вами на одній хвилі завжди. Такі пазлики, які весь час доповнюють один одного та творять, популяризують і прославляють нашу культуру. Щиро вітаємо вас з вашим професійним днем. Бажаємо творити, мріяти та бути справжніми професіоналами у своїй справі. Нехай ваша фантазія буде безмежною, робота приємною, а результати успішними. Разом ми сила! І приємні моменти. Калейдоскопу є що згадати, скільки разів він за кордоном успішно представляв нашу Україну. Дякую!
веселий народний танок «Сусідки». Я вас вітаю із нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Ми вас вітаємо і нагороджуємо вас грамотою. Хореографія – це
чудове мистецтво. Тільки що був запальний народний танок, а зараз на сцені від хореографічного ансамблю «Азар» зовсім інший танець. І називається він «Прагнення». Хореографічний ансамбль «Азар». Хореографічний ансамбль «Азар». А вітати з Днем культпрацівника зараз буде зразковий молодіжний театр «Метаморфози Овідія». Дома? Ой, розберешся. Давай. Механівна. Ага.
Кохану. І якщо навіть люди думають, що мені дуже сумно і дуже важко з нею, не переймайтесь, просто я такий щасливий. Ось. Так, я теж хочу випити. Незважаючи на те, що я не встигаю за неї фарбуватися, я все одно її дуже люблю. А знаєте, я теж хочу випити, незважаючи на те, що я кожного ранку прокидаюсь о 6-й. А могла б о 6-й вечора усе ради неї виспатися. А знаєте, а я люблю в житті дві речі. Це її і каву. Але незважаючи, що я біжу до неї, не встигаю випити каву. Але на таке. А я її так люблю за те, що вона мене кормить. Хто? Як хто? Моя улюблена робота. Тож, пані та панове і всі працівники культури, я хочу випити за нашу кохану. І іноді може людям навкруги здаватися, що ми занадто втомлені, занадто виснажені. Але ні, вона нам приносить тільки щастя. А я вважаю, щоб ви завжди приходили на свою роботу усміхненими, а жінки при будь-яких обставинах встигали фарбуватися. Бажаю вам приходити на роботу завжди з гарним настроєм і висипатися. А я бажаю вам завжди ходити на роботу із задоволенням і встигати випити найсмачнішу каву в вашому житті. А я бажаю, щоб ви завжди приходили на роботу з повним шлунком. Ну, за роботу! Ура! Ой, дівчата, треба вже йти додому, вже пізно. Давайте. А що?
завтра знову на мою улюблену роботу. Дуже дякуємо за такі гарні слова і побажання. Я задоволенням вручаю цю грамоту Германовичу Роману Віталійовичу, нашому молодому режисеру. Давайте ми поаплодуємо ще раз. Поколення та Маркозі на візія. З нагоди Всеукраїнського дня працівників культури, майстрів народного мистецтва, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Авдіопольської селищної ради Олександр Ткаченко. Вітаю.
нещодавно хореографічний ансамбль «Квітка мрій» був у Буковелі на міжнародному фестивалі. І там ви собі не можете уявити, наскільки почесно потрапити на гала-концерт. Такий станок на музику з відомого мультфільма «Мавка. Мова вітру» потрапив якраз до гала-концерту. Ми його ще самі не бачили. Дуже цікаво. Підтримайте. «Мова вітру». Наша перлинка, випускниця ансамблю «Джельсоміно», одна з перших випускниць ансамблю «Джельсоміно», співачка Оксана Маковій, Оксана Олександрова. Thank you.
Я хочу побажати здоров'я, щастя, натхнення, успіхів у творчості і в житті. Дякую. Оксана, дякую. А ми тобі за це подаруємо грамоту. Можна так? Можна. З нагоди Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту в Дьопольській селищній раді Олександр Каченко. Я бажаю тобі гарних пісень. Дякую. Ну що, підійшов до кінця наш концерт. Ви знаєте, він затягнувся. Я розумію. Але ви такі рідні, ви такі близькі нам люди, ми знаємо кожного з вас. Тому ми надзвичайно вдячні за все, що робите для підтримки нас. Тому це свято – ваше свято. З Днем працівників культури, мої дорогі! Зі святом!